Зморшки з'явилися в лісах. Це так називаються гриби. У Франції їх вважають справжнім делікатесом, подають у найдорожчих ресторанах. В Україні ж зморшки можна спробувати задарма, якщо знати, де шукати. Ростуть вони недовго, лише кілька тижнів, тому треба встигнути. І головне, не переплутати з отруйними грибами. На полювання за зморшками ходив Борис Сичалко. Да? Ну що, панове грибники? Готові розпочинати грибний сезон? Ось цей грибочок називається зморшок, а російською – смарчок. І це перший їстівний гриб, який з'являється після довгої зими в українських лісах. Шукати їх нам допомагає індіанець Джо. Так Сергія називають у тутешніх селах. А де ростуть ці самі старчки, смарчки? Молода осика. І сьогодні Джо Сергій – наш поводир. Якби не він, ви цей сюжет не дивилися б. А де він? А де індієць? Не знаю. Індієць! Ага, там. Зморшки по лісах зі мною шукає кулінарна майстриня Даша Малахова. А ви збираєте їх вперше? Да. Кінцівку треба зрізати, правильно? Ну, звісно, пісок. Зморшки з'являються в Україні у квітні і живуть недовго. А коли краще виходити за ними? Коли проліска сибірська цвіте. Проліска сибірська, синій підсніжник. Коли температурний режим буде десь за 20, тоді вони вже уйдуть. Висохнуть. Ополювання за цими грибами є один важливий нюанс. Зморшки або смерчки не можна плутати із іншими грибами. Тобто смарчок можна готувати, старчок – ні? Ні. Коротше, що треба сказати? Що можна їсти смарчки, а старчки від гріха подалі не можна їсти. Ну, на що ризикувати, правда? Ось, власне, і ті самі старчки, строчки, як вони правильно називаються, я вам зараз поясню основну їхню різницю. Бачите, в них дуже висока така ніжка, вони досить великі. І шапочка у них така не дуже фотогенічна, назвемо це так. Говорять, ядовіти і так далі. Зі строчків готують настоянки для розтрань. Часто використовують в нетрадиційній медицині, але це тема іншого сюжету. Зібравши торбу зморшків, прослухавши індіанця Джо. Любой, навіть ось цей гриб два рази проварювати. Не стесняйтесь. Ми поїхали до Києва, до найприємнішої частини сюжету. Ці зморшки називають ще делікатесними. Ці можна і цілком. Їх відкрили французи, насправді їх обожнюють, дуже часто використовують в мішленівських ресторанах, але їх спочатку висушують і тоді вони набувають цього особливого сморчкового смаку. А можна і не заморочуватись, а просто ретельно помити. І відварити, як індіанець Джо настановляв, двічі по 10 хвилин. Після кожного разу зливати воду. Навіть неотруйний гриб може вбирати токсини з ґрунту чи повітря. Потім на сковорідку. Цибуля, гриби – це ідеальне поєднання. В цибулі є карамель, є цукор. А далі, як фантазія підкаже, хоч домішувати гриби до картоплі, хоч до яєчні, хоч до супу. Скажу чесним, цього моменту чекає будь-який журналіст, який робить якийсь гастросюжет. Зараз буде дегустація. Так. Які вони на смак? Чудові. У них якийсь такий присмак цікавий. Горіховий. Да, от точно. Точно. Одним словом, отакі гриби. Можна їсти. Якщо я завтра вийду в ефір, значить вони не отруйні. Борис Сичалко та Дмитро Строкач. Програма «Вікна СТБ».